Оборону Донецького аеропорту вважають одним із найзвитяжніших подвигів за час військового конфлікту на сході країни. Тернопільський художник Олег Дробоцький у 2016-му побачив серію знімків журналіста «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойка, які той зробив під час боїв. Вражений юнак, тоді йому було всього 20, загорівся ідеєю створити серію картин. Олег під впливом цих світлин, під впливом взагалі цих всіх подій, вирішив як художник внести якийсь вклад, от, і попросив дозволу Сергія. Він отримав дозвіл і почав малювати. Картини в чорно-білому форматі, тому що типу така ціль, що війна не є кольорова, і це або біля, або сльози, або чорне, або біле. Цикл «Аеропорт» народився за 3 роки. Його побачили вже 10 міст України. Наразі черга Дніпра. Відкрили виставку без автора. З минулого року Олег – боєць 2-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу. Тож не відпустила служба. До музею АТО здебільшого прийшли бійці та волонтери. Вони відзначили достовірність зображень. На учасників подій картини справляють враження стоп-кадрів. Я не думал, что такой эффект будет, честно. Я вообще не ожидал. Но я на каждую картину смотрю, то есть, когда он человек выстреливает, поднял руки, он с блиндажа и стреляет в том направлении, то есть я помню, что я тоже так само делал. И все похожие даже там картины, когда командиры разговаривают в полутьме, оно так все просто передает именно. Действительность там оно было, и оно туда возвратило вот на это время, в то место. Очень-очень-очень, так би скажем, как фильм какой-то. Для мене бачити це дуже важко, тому що з деякими хлопцями знайомі, і знаємо, що тоді відбувалося, і згадуємо це постійно. Для мене емоційно це важко, але я дуже рада, що такі картини є, і що їх інші люди побачать. Побачити виставку «Аеропорт» можна до 30 вересня в стінах музею «Громадянський подвиг» Дніпропетровщини в Подіях АТО. Вхід вільний. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.